Та рубрика «Медична практика». Поговоримо сьогодні про сучасні методи діагностики на мамографі. Доброго ранку, Дар'я Костянтинівна. Доброго. У нас сьогодні дуже важлива розмова на дуже важливу тему. Рак молочної залози і досі є найпоширенішим онкологічним захворюванням серед жінок, як в Україні? В Україні так само, як і в усьому світі. Це так є, як ви і сказали. Це не лише найпоширеніша проблема онкологічна, але й найперша причина смертності серед жінок через онкологію. Тому так важливо вчасно виявити це. Я бачу тут результати у вас на екрані мамографії, так? Розкажете нам трошки, що ми бачимо тут і чому, звичайно, чому важливо звертати на що увагу? Дивіться, взагалі є таке поняття скринінгу. Скринінг – це обстеження здорових жінок з метою виявлення захворювань, онкологічних захворювань на дуже ранній стадії. Чому це важливо? Чим швидше, чим раніше ми знайшли таке захворювання, тим більше кращий прогноз, тим більше шансів для жінки повністю одужати. І тут цікавий такий кейс, де ми бачимо прояви раку, які можна виявити лише на мамограмах. Тому проведення виключно ультразвукового дослідження у жінок старше 40 років недоцільно. Ми маємо проводити мамографію жінкам старше 40 років. І про це мають пам'ятати і сімейні лікарі, і самі жінки. Якщо говорити про профілактику, чи взагалі можлива вона? На жаль, ні. Це той випадок, коли ми не можемо провести профілактику, бо ми не знаємо точних причин виникнення цієї проблеми, цієї хвороби. Але, як я вже і казала, наголошую ще раз, ми можемо вчасно виявити. Ми говоримо про ранню діагностику раку молочної залози, і це дуже просто. Якщо хочете, я вам покажу. Покажіть. Так. Ось дивіться. Це мамограф. Це сучасний апарат, який дозволяє нам проводити не лише планову стандартну мамографію у прийнятних стандартних проєкціях, але й дозволяє сканувати весь об'єм молочної залози. Хотіла б наголосити ще такий момент. Томосинтез або 3D-мамографія – це додаткова опція. Це вищий рівень від 2D-мамографії, який дозволяє нам проводити більш точну діагностику. В чому запорука? Ми проводимо діагностування, сканування по 1 мм завтовшки всієї товщі молочної залози. Тож, ми маємо опцію роздивитися дуже дрібні зміни, деталі, які можуть маскуватися при проведенні звичайної 2D-мамографії, або навіть спростувати якісь наші знахідки. Це рентгенологічний метод, тобто тут є рентген-трубка, але весь цей апарат – це спеціалізований апарат, і немає жодної потреби хвилюватися щодо перепромінення. Якщо говорити про частоту обстеження, як часто треба робити мамографію? За всіма міжнародними рекомендаціями, абсолютно всіма, мамографію потрібно робити або один раз на рік, або інколи є такі країни, які рекомендують робити це один раз на 2 роки. На початку нашої розмови ви сказали чарівне слово «скринінг». Скринінг має це слово під собою лише мамографію, чи треба здавати ще аналізи на онкомаркери, наприклад? Mm-hmm. Що треба ще зробити? Дивіться, взагалі скринінг, поняття скринінгу, це відноситься не лише до виявлення раку молочної залози, а ще й кілька захворювань онкологічного характеру. Але щодо раку молочної залози у жінок, ми говоримо лише про мамографію. Навіть ультразвукове дослідження не є методом скринінгу, тобто обстеження здорового населення з метою виявлення онкозахворювання.
Щодо онкомаркеру, дуже цікаве запитання. І відповідь така: на даний момент вони не виправдали сподівань, які на них покладалися. Не можна прийти в лабораторію, здати аналіз крові і бути впевненим, що ти абсолютно здоровий. На жаль, на даний момент так, але все міняється. Якщо так сталося і виявили на мамографії, вже є оте темне місце, про яке ми говорили на початку, ви показали на знімках. Що далі робити? По-перше, не впадати в паніку. Ми маємо пам'ятати, рак молочної залози – виліковне захворювання. Ми потрібно лише його вчасно виявити. Тож не хвилюйтеся, не бійтеся опромінення, приходьте на мамографію і будьте здорові. Бо рання діагностика – це запорука вашого здоров'я.